Усім привіт! Хочу поділитися з вами ідеєю такого в'язаного чохла для ноутбуку. До речі, цей принцип в'язання і сам візерунок можна використовувати і для гаманця, і для чохла для планшету, а також для сумки. Наприкінці цього відео покажу іще парочку в'язаних мною чохлів. Для такого чохла використовуватиму пряжу макраме від Янарт і в'язатиму гачком 3 мм. Для початку набираємо ланцюжок з повітряних петель. Його довжина має дорівнювати довжині стороні вашого пристрою. При замірі ланцюжок має бути злегку натягнутий. Бачите, не в послабленому вигляді, а я трохи його натягую. І кількість повітряних петель має ділитися на 3. Саме для цієї моделі, а це MacBook Pro 13, я вже зв'язала чимало чохлів, тому знаю конкретну їх кількість. А саме, набираю ланцюжок з 55 повітряних петель і плюс по одній петлі з обох сторін. Тобто 55 і 2 – це 57 повітряних петель. У першу і останню петлю пров'язуємо по 2 стовпчики без накиду, а в кожну петлю по одному стовпчику без накиду з обох сторін ланцюжка. Всього має вийти 114 стовпчиків. Для цього я в'яжу повітряну петлю і в 57 петлю в'яжу 2 стовпчики без накиду. Тобто це крайня петля ланцюжка. І далі, як я вже і сказала, в кожну петлю по стовпчику без накиду. Пров'язала 55 стовпчиків без накиду, залишається перша петля. В неї я в'яжу 2 стовпчики без накиду, перший, другий. Повертаю роботу і в кожну петлю в'яжу теж по одному стовпчику без накиду. Має вийти точно така сама кількість, як і з протилежного боку, тобто 55 стовпчиків. Оцей хвостик введу під в'язання. Тепер в'яжемо з'єднувальний стовпчик в першу петлю. І база готова. Тепер переходимо до візерунку. Візерунок складається з групок і стовпчиків з одним накидом. Тут в одній групці 3 стовпчики, і вони повторюються через кожні 2 петлі. Група з 3 стовпчиків, 2 петлі. Кількість таких груп і стовпчиків має бути парною. Це саме головне в першому ряді. Набираємо 3 повітряні петлі і сюди ж в'яжемо в цю саму петлю ще 2 стовпчики з одним накидом. І далі в'яжемо 3 стовпчики з одним накидом через 2 петлі. Перша, друга, ось третя.
Повторюємо через 2 петлі, перша, друга, третя, групу із 3 стовпчиків. І так в'яжемо по усьому периметру нашого дна. Залишилось зв'язати останню 38-му групу, перша, друга, третя, в третю петлю в'яжу 3 стовпчики. І з'єднувальний стовпчик в третю повітряну петлю. У мене вийшло 38 груп з 3 стовпчиків з одним накидом. Пров'яжу ще один ряд сірим кольором. Набираємо 3 повітряні петлі підйому і між оцими стовпчиками, між оцими групками, в'яжемо іще 2 стовпчики з одним накидом. Знов 3 стовпчики з одним накидом між групами. І так повторюємо такий візерунок до кінця ряду. Завершую ряд з'єднувальним стовпчиком в третю повітряну петлю підйому. І переходимо до ряду, де ми будемо приєднувати новий колір. Спочатку в'яжемо 3 стовпчики з одним накидом. Не дов'язуючи третій стовпчик до кінця, приєднуємо новий колір. Зараз будуть чергуватися групи сірим кольором, рожевим, сірим, рожевим. Коли ми будемо в'язати рожевим кольором, ниточку сірого вводимо під в'язання. Оцей хвостик теж введу під в'язання. Третій стовпчик зв'язали не до кінця. Беремо ниточку сірого кольору, підтягуємо її і завершуємо третій стовпчик. Далі продовжуємо в'язати сірою ниткою, а рожеву вводимо під в'язання. Так само третій стовпчик не до кінця, беремо ниточку рожевого кольору, підтягуємо, щоб ніде нічого не звисало, і закінчуємо третій стовпчик рожевим кольором. Продовжуємо до кінця ряду. Оскільки наступний ряд в'язатимемо рожевим кольором, третій стовпчик завершуємо теж рожевим кольором. Три повітряні петлі,
І ще 2 стовпчики з одним накидом сюди ж. Далі знов так само між групами в'яжемо 3 стовпчики. Я тут дещо хочу вам просто показати. Це все зрозуміло, що тут 3 стовпчики. Під наступну групу ми так само зв'яжемо 3 стовпчики. Але якщо подивитися на внутрішню сторону, бачите, тут оце протяжка рожева. Я її завжди беру під в'язання. І от її тоді не буде видно. А якщо ми її не візьмемо, то вона іноді, коли ми вже вдягнемо чохол, буде проглядуватись. Ну, це по бажанню. Я її введу під в'язання. Під наступною такої немає. А ось під іншою є. Тут немає, тому я в'яжу собі спокійно, без підхвату. І знов, бачите, видно протяжку, тому я її теж захоплю. І пров'яжу 3 стовпчики. Так, продовжуємо до кінця ряду. З'єднувальним стовпчиком завершуємо ряд. В наступному ряді будемо чергувати рожевий, сірий, і в нас утворяться ромбики. Отже, в'яжемо 3 стовпчики з одним накидом всерединку. Третій стовпчик не до кінця. Підхоплюємо ниточку, яка нас вже зачекалася, сіра. І далі в'яжемо нею, не забуваючи вводити рожеву під в'язання. В'яжемо не до кінця, тепер беремо рожеву, підтягуємо, завершуємо 3-й стовпчик і продовжуємо далі в'язати рожевою ниточкою, а сіру вводимо під в'язання. Не до кінця, бачите, тут ніби провисло, але ми підтягуємо, все зникає і продовжуємо в'язати сірою ниточкою. Так, чергуємо до кінця ряду. Завершую ряд сірою ниточкою і з'єдную також сірою. І наступний ряд в'яжу тільки сірим кольором, як ми вже тут його і в'язали. Отже, повторюємо необхідну кількість рядів, яка потрібна для вашого пристрою. На MacBook Pro 13 я зв'язала 28 рядів і завершила рядом із з'єднувальних стовпчиків. Дійшла до останньої петлі.
Мені лишилося заховати тільки оці всі хвостики зі зворотньої сторони, які накопилися протягом в'язання. Ось що залишилося з 4 мотків. Вага цього чохла 255 грамів. А знаєте, що мені цікаво? Які кольорові рішення оберете ви для свого чохла? Якщо поділитесь своїми роботами в Instagram, мені буде дуже приємно. Маю попередити, що чохол вийде щільним, і спочатку його натягую з зусиллям, але через декілька вдягань і знімань він розтягується і лишається потрібного розміру. Усім дякую за компанію і бажаю приємного в'язання!